Майже 40 тисяч паломників-хасидів приїхало до Умані на святкування юдейського Нового року. Він наступив учора з появою першої зірки на небі. Як прийняли гостей і чим запам'ятається цьогорічний Рош Гашана? Дивіться. Такої кількості паломників Уман ще не приймала. За кілька днів населення 90-тисячного містечка збільшилось майже вдвічі. Ледве хасиди встигають ступити на святу землю, одразу починають святкування. Поки євреї святкують, українці поспішають заробити. Коли євреї приїжджають, за все треба платити. Та я ж чи не єврей? Це жарт, пояснює Олексій, але додає, за 10 днів паломництва хасидів уманчани непогано заробляють. Гостям пропонують масу платних послуг від оренди житла до перевезення речей. Хоча сам чоловік і живе у підніжжі могили Нахмана, в свій будинок паломників категорично пускати не хоче. Не беремо, просто не беремо. Нема необхідності ніякої. А ось 83-річна Віра Марківна заради заробітку вирішила пожертвувати комфортом. Вже тиждень з небожем живе на вулиці. Поки чоловік розвозить речі паломників, пенсіонерка стереже намет. От йому їсти принесуть, так хтось візьме з'їсть, а він голодний буде. А, ви сторожуєте тут? Ну так. Да. Підробити на одновірцях не проти і самі юдеї. Територія навколо могили Ремпами обростає готелями, фастфудами та магазинами. І не завжди законними. Через це у іноземців з місцевими часто спалахують конфлікти. На час святкувань громадський порядок в Умані охороняють півтисячі поліцейських. Ще при в'їзді в зону паломництва хасидів ретельно перевіряють і оглядають. В Умані підвищений рівень терористичної загрози. Та від сміття поліція врятувати не може. Вулиці просто тонуть в ньому, а міські комунальники їх не прибирають. От, наприклад, по уборці мусора було оплачено 130 тисяч гривень за 10 днів. Як бачите, на даний момент ситуація, от як ви самі бачите тут. Та у комунальників своя правда, мовляв, працюють і так цілодобово. Хасиди народ неохайний, кидають сміття просто під ноги. Вони бачать, що після них убирають, а там взагалі забито все це мусором. От і урни вроді є, і все. З заходом сонця всі суперечки вщухають, торгівля закінчується, і хасиди сідають за столи. З першою зіркою в іудеїв починається новий 5778 рік. Зі сходом сонця паломники вирушають до могили цадика Нахмана на молитву, а згодом змивати гріхи в озері. Після цього святкування Рош Гашана продовжиться і триватимуть до неділі. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер.